застосунку «Дія» з'явились тимчасові документи на період війни. Йдеться про посвідчення особи, яке містить в собі особисті дані. Воно стане в пригоді у тому випадку, якщо втрачено оригінали. Нагадаємо, що державні реєстри довелось вимкнути з міркувань безпеки, тому, аби завантажити в додаток паспорт чи водійське посвідчення, доведеться зачекати. Тимчасові документи будуть визнавати держоргани, Нацполіція, також військові та представники тероборони на блокпостах.